Мешканці американського штату Мен відкопують свої вулиці й дороги після рясних кількаденних снігопадів. У деяких містечках наслідки стихії ліквідовують потужними грейдерами. Люди масово вийшли з лопатами, щоб розчищати будинки та офіси. Цієї зими через зледеніння дротів та падіння дерев у штаті сталося кілька масових відключень електрики. Під час нинішньої зими тілі пощастило, електромережі залишилися неушкодженими. Сьогодні синоптики прогнозують на північному заході Сполучених Штатів 5 градусів морозу й до 15 сантиметрів опадів. Місцеві мешканці налаштовані оптимістично, кажуть, головне – добре підготуватися до снігопадів.